регулярне миття рук – це проста звичка, що допоможе вам не тільки зберегти здоров'я, але й запобігти поширенню різних захворювань. Руки – це основні фактори передачі багатьох інфекційних захворювань. Не лише ковіду, а і кишкових груп захворювання. Тому миття рук є основною профілактикою різних інфекційних захворювань. Лікарі стверджують, для ефективної та безпечної гігієни рук цілком достатньо звичайного мила. У громадському місці краще використовувати не брускове, а рідке. Основне те, щоб був кожен пальчик окремо вимитий між пальчиками, і на протязі 2 хвилин. Тобто добре намилювати, щоб добре була достатня кількість мила. І потім змивати також на протязі 30 секунд. Загалом сама процедура має тривати близько хвилини. Лікарям або людям, які постійно контактують з іншими, мити руки варто довше та ретельніше. Обов'язково мити після відвідування туалету, після відвідування громадських місць, вдома обов'язково часто мити руки. Це допомагає знищувати вірус, який є на поверхні рук. Необхідно якомога частіше протирати поверхні, на яким працює людина, тобто робочий стіл, або це дитячий стіл, якщо це дитяча кімната, кухонний стіл. Часто мити посуд, не залишати його брудним, якомога швидко помити його після використання. І вологе прибирання квартири обов'язково. Лікарі також рекомендують мати власний рушник і щоразу витирати ним руки насухо після миття. Але поза домом краще користуватися паперовими серветками. Якщо це в домашніх умовах, то у кожного члена родини повинно бути індивідуальне полотенце, яке потім по мірі забруднення повинно обов'язково братися у машинці. Або можна використовувати паперові одноразові паперові рушнички. Дбайте про гігієну своїх рук і будьте здорові!